Який запобіжний захід обрали В'ячеславу Осетрову, якого підозрюють у вимаганні грошей, та наскільки підвищить прожитковий мінімум у 2020 році, дивіться у випуску. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв, в студії працює Вікторія Андрушків. Діб у слідчому ізоляторі без права внесення застави. У Миколаївському центральному районному суді обрали запобіжний захід В'ячеславу Осетрову, якого підозрюють у вимаганні 660 тисяч гривень у підприємця Григорія Ткаченка. За версією слідства, раніше засуджений В'ячеслав Осетров – організатор злочинного групування, члени якого вимагали гроші у підприємця Григорія Ткаченка. У разі несплати погрожували йому та його сім'ї. Прокурор Олександр Шаповал оголосив суду про зміну прізвища потерпілого у слідчих матеріалах з метою його захисту, а також надав протокол, у якому були розшифровані розмови В'ячеслава Осетрова і Григорія Ткаченка. Підозрюваний факт погроз відхилив. Захисник В'ячеслава Осетрова Володимир Марченко каже, у слідства немає доказів, що підтвердили б тиск та погрози з боку його підзахисного на адресу Григорія Ткаченка. Тут говориться про те, що є у Соколовського борги, які треба сплачувати. А які борги? Можливо, це борги за якісь виконані роботи або за якусь там матеріали, які необхідні для будування доріг. Про це тут не говориться. Тому це тільки видумка прокурора про те, що саме Осетров вимушує віддавати дороги. Конкретики в цьому протоколі немає. Прокурор Олександр Шаповалов висловив сумніви у правдивості заяви обвинуваченого, у якій В'ячеслав Осетров розповів суду, що Григорій Ткаченко заборгував йому гроші за посередницькі послуги при закупівлі будівельних матеріалів та палива. Обвинувачувач наполягав, щоб суд звернув увагу на покази потерпілого і розшифрування аудіозаписів. В цьому протоколі йде річ за мова про фактичну загрозу застосування насильства відносно потерпілого в разі непогашення боргу. Крім цього, будучи допитаним, потерпіло Соколовський повідомив, що коли відбулася ця розмова, слова «тебе що проткнуть», які сказала Осетров, супроводжувалися демонстрацією ножа. Після розгляду всіх матеріалів суддя оголосила запобіжний захід. Клопотання слідчої особи по Миколаївській області Таранущенка, погоджено з прокурором прокуратури Миколаївської області Шаповалом про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Осетрова задовольнити. Застосувати на строк 28.02.2020 року до підозрюваного Осетрова В'ячеслава Валерійовича 11.07.87 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Повний текст ухвали буде оголошено о 10 годині 17.01.2020 року. На ухвалу протягом 5 днів з моменту її оголошення до Миколаївського апеляційного суду може бути подана апеляція, подача якої не зупиняє дію ухвали. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, у суботу, 11 січня, правоохоронці затримали 5 чоловіків, 4 на одній з вулиць міста Миколаєва, ще одного в кафе, де він очікував на інших учасників. Чоловікам інкримінують скоєння злочину за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Всі вони – жителі Миколаєва віком від 25 до 42 років. З місця події поліцейські вилучили 250 тисяч гривень, а в одному з автомобілів – зброю. Згідно чинного законодавства, подібні злочини караються позбавленням волі на строк від 3 до 7 років. Протягом 2020 року підвищать прожитковий мінімум, мінімальну заробітну плату та пенсію. Микола Сметана – пенсіонер. Продовжує працювати охоронцем, бо пенсії для забезпечення сім'ї не вистачає. Одній людині прожити на 2027 гривень на місяць, як пропонують посадовці, говорить, не виходить. Родина состоїть із 3 чоловік. Я, жінка і внучка, який 10 років. Ми оба пенсіонери. І щоб прокормитися, заплатити комуналку, потрібно ще працювати. От я працюю, тому що внучку треба в школу водити, будь, накормити, заплатити там за якісь гуртки, на які вона ходить там. Бюджет сім'ї Миколи Сметани на місяць складає близько 7 тисяч гривень. Це 2 пенсії подружжя та зарплатня чоловіка. Коли отримує гроші, одразу платимо за комуналку. А потім вже там розкидаємо на їжу. Ну, одітися ж на роботі. Ну, нам як нам, а дитині там.
треба, щоб вона ж дивилася, як всі діти були. М'ясо не часто, ну, звичайно, що курочку. Ну, рідко буває там свининку, говядинку, це дуже рідко. По великим праздникам. Комунальні платежі тільки дві, дуже більше буває за квартиру. Дві з чим-то, 200, 200. І що, заплатив, а далі як жити? Станом на сьогодні мінімальний прожитковий мінімум залишається на рівні грудня 2019 року. Підвищити його планують в липні 2020 року, говорить директорка департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Оксана Єльчиєва. На даний час, якщо ми кажемо по прожитковому мінімуму громадян, то стандартний прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на один місяць складає з 1 січня 2020 року 2027 гривень. З 1 липня він буде складати 2118 гривень. Тобто таким чином для основних демографічних груп населення, відповідно до цього, розраховуються державні соціальні виплати і гарантії. Прожитковий мінімум для дітей віком до 6 років протягом року зросте до 1921 гривні, віком від 6 до 18 років – до 2395 гривень. Для працездатних людей підвищиться до 2270 гривень, для тих, хто втратив працездатність – до 1769 гривень. З 1 січня також на 550 гривень зросла мінімальна заробітна плата, поетапно зростатиме і мінімальна пенсія. Насамперед, мінімальний розмір пенсії для тих пенсіонерів, у яких розмір пенсії нижчий, ніж прожитковий мінімум, і він повинен дорівнювати їм, відповідно, ми зробили цей перерахунок. Максимальна величина розміру пенсії теж прописана в 10-кратному розмірі від мінімальної пенсії. Тобто ті пенсіонери, у яких свій розмір пенсії вищий за 10 мінімальних, відповідно, в них теж при підвищенні мінімального розміру пенсії відпускається ця величина. Тобто 16 380 гривень – це у нас з 1 грудня минулого року максимальний розмір пенсії. Крім того, всі ті підвищені надбавки, які розраховуються з мінімалки, при підвищенні прожиткового мінімуму підлягають перерахунку. Для тих пенсіонерів, які продовжують працювати, такий перерахунок буде зроблений лише при звільненні з роботи. Тобто він передбачений для непрацюючих пенсіонерів. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.